Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу історію, граючи за польську державу, яка перемогла у попередній відеосерії нацистську Німеччину. Ми вижили, ми перемогли, ми вистояли. Вистояли не лише проти Німеччини, борючися, але й проти Радянського Союзу. І так, дорогі друзі, 11 вересня 1950 року від Різдва Христового. Уже йде доволі таки довго Друга світова війна, тепер уже вона переросла у Третю світову війну, того, що Альянс НАТО, який сформувався союзників, має намір воювати до переможного кінця на тій самій почві. Причина була Польща, бо в 39-му році ми протистояли проти Німеччини та Радянського Союзу і не далися їм. Сходу були совети, заходу були німці, але тим не менше до 1950 року ми вистояли та перемогли нацистську Німеччину, змогши по мирному договору взяти собі Східну Польщу, Пруссію, точніше, та Мемель. У сьогоднішній відеосерії наша задача – це перемогти Червону армію. І у нас всього-навсього є, як ви бачите, тільки 46 дивізій, вони будуть поступово зростати, але це досвідчені війська, частково дуже досвідчені, частково знижується от наш рівень досвіду за рахунок того, що ростуть втрати. Війна проти Радянського Союзу показує слабкість режиму радянського, і ми от якраз от тепер, борючися в Литві, Естонії та Латвії, будемо намагатися зробити от перший такий успішний невеличкий котел. Тобто Польща із 1950 року із активної оборони переросла така масштабна наступальна операція, де польська армія буде наносити ураження ворогові. Ви бачите на примірі от і на екрані, що наші цілі досягаються, і спеціальна військова операція Польської Республіки йде по плану та йде доволі таки успішно проти Червоної армії. Тепер наша пріоритетна ціль – це не збільшення чи розширення, зменшення, точніше, зони окупованої території від Радянського Союзу, так як на тій ділянці фронту нам у ворога є доволі такі сильні сили, і пробитися буде занадто важко в ті сили, які є на польській території. Моя задача – це розширити зону бойових дій, розтягнути Червону армію, брати в котли на більш широкій отакій масштабній карті. Ви бачите, що це частково удається нам. В прибалтійських країнах ми вже маємо успіх. Ну і десь по 2, 3, 5, 7 дивізій ми поступово знищуємо ворога. В Білостокові ми знищили одну дивізію, а тут під Ригою знову ж таки попадають в котел дві дивізії, в самій Ризі теж одна дивізія. І це отак із такими втратами ворог несе їх. На території Польської Республіки вже присутні і інтернаціональні війська, тобто війська союзників колишніх, теперішніх НАТО. Тому от ми можемо робити такі наступальні операції, вони можуть бути, мати, нести характер обмежений. Тобто десь з однієї ділянки фронту знімається величезна кількість наших військ, так як в даному випадку йдемо на Гродно. Намагаємося взяти в оточення десь в районі 6-8 дивізій ворога, поки що це все йде усе успішно. Ми бачимо результати, тут попадає 5, 6, 7, 8, 9, 10 дивізій ворога. От 10 дивізій ворога під Куансом. Це теж вже територія і Литви, і самої білоруської сучасної держави. Попадає в оточення 10 доволі таки успішних та сильних дивізій радянської армії. Ну і знову ж таки, звище тут біля Вільнюса теж 3 дивізії попали в оточення. Воно знищує бойовий потенціал Радянського Союзу, війна йде вже на їхній території, ворог відступає. Радянський Союз сильно допоміг нам у боротьбі проти нацистської Німеччини, але, як виявилася так історія, що не дивлячися на перемогу у Другій світовій війні над нацистами, і Радянський Союз, який взяв всі прибалтійські країни під своє керування, а також Чехословакію, Угорщину, Югославію, справи його йдуть кепські, того, що війна, от дивіться, під Варшавою із Польською Республікою, яка пережила нацизм та укріпила свої позиції на геополітичній карті, говорить сама за себе. Це країна, яка вже не буде відступати. Це країна, яка лише тільки йде вперед, і успіх, він очевиден. Під Варшавою, знову ж таки, попало в оточення 3 дивізії ворога. Ми їх будемо методично знищувати. Ворог відступає, не знаючи, де зачепитися. В нього вже немає ні сил, ні ресурсів. Фронт дуже сильно розтягнутий. Ну, а допомога союзників ощутима. Якщо ми були сам на сам, так як із Німеччиною, проти Радянського Союзу, то справи наші були б набагато
кепські, і там, ну, ми сиділи би в такій глибокій обороні, де при нагоді намагалися знищити живу силу ворожої армії. Тепер ми йдемо на Брест-Литовський напрямок, намагаємося взяти в котел під Брест-Литовськом і ще дивізії ворога. Буде в нас частково успіх, у цьому в мене вже немає ніяких сумнівів. Від Варшави ми відтіснили ворожу армію, тепер Варшава не буде бомбардуватися артилерією ворожою. Наша задача тут розширити та відтіснити, вже боротися на українській та білоруській землі, на яку претендує Велика Польща. Якщо от в даному випадку ми граємо за Польську Республіку, тож усі будуть враховуватися нюанси, а також пріоритети і національні інтереси саме Польської Республіки. Тобто, граючи за поляків, я буду враховувати в першу чергу їхні інтереси. І територіальні поступки чи звільнення там української землі, напевно, ми того не побачимо. Тому що Польща, от як країна, вона зацікавлена у територіальних поступках як від Німеччини, так і від, от, по суті, Червоної армії. Вони претендують на створення Річі Посполитої, тож я буду намагатися це зробити. 6 квітня 51-го року ми зайшли у Львів і створили котел над 4 дивізіями ворога. Тепер будемо йти та боротися за моє рідне Закарпаття, тут є і Мукачево, Ужгород. Також будемо намагатися створити на закарпатській землі свої міні-котли, а ворог реально втрачає велику кількість живої сили. От із такими втратами, які наносить саме Польська Республіка, ну, по-моєму, ні одна союзна армія не нанесла таких втрат ворогові при мінімальних втратах з нашої армії, як це зробила Польська Республіка. Бої за Закарпаття йдуть теж ожесточені, але от ми, от бачите, маршируємо по Закарпаттю, вже частково зайшли на нього в Ясіня-Арахів, і тут намагаємося йти на Ужгород. Ну і в частності в цих горах створюємо міні-котел для ворожої армії. От попав в котел дві дивізії, це горно-стрілкові дивізії Червоної армії та одна піхотна дивізія. Ми теж будемо її методично знищувати. Успіх у нас був частково, але от таким чином ворог зміг прорвати цю лінію оборону та виводити поступово війська. В Ужгороді зайшла наша одна дивізія, і на превеликий жаль, от уже ми попали в котел в самому Ужгороді. Це були недосвідчені бійці, але от так як ми не мали підтримки достатньої кількості дивізій по цьому напрямку, наша одна із шести дивізій була знищена в Ужгороді, що піднесло бойовий дух ворога. Ну, тим не менше, ми компенсуємо 18 квітня 51-го року це тим, що знищили три дивізії ворога на білоруській землі. Ну і тепер будемо йти далі. Бачимо, що Сполучені Штати Америки завоюють із Крима Україну. Ну, а власне, ми йдемо на Івано-Франківську область. Тут попадає в оточення під Мукачевом та Станіславом. Це ж Івано-Франківськ сучасний. Тож ворожа армія, намагаються вони висунутися звідти, відступити. Їм це виходить за рахунок того, що в нас нема достатньо сил у цьому регіоні, і тому от котел не вийшовся під Мукачевом, доводиться от так відтісняти ворога провінція за провінцією. Але вже дуже очевидні речі у нас є і стали те, що ми перемагаємо, і перемагаємо успішно. Ця перемога для нас є, вочевидь, не була легкою. Польська Республіка з 39-го року не здалася нацистам. Ми не капітулювали, як французи. Ми відвоювали свої території за чисто самі. От Дацинська операція, яка була проведена в попередній версії, вона врятувала Польщу, тому що я давно її хотів провести там ще в 42-44 роках, але не вистачало сили. Але саме Дацинська операція допомогла полякам тим, от дивіться, 92 тисячі – це дуже мізерні втрати у співвідношенні з великими країнами. А наша задіяність у війні – це 8%. На такій глобальній картині це доволі велика задіяність у війні, не дивлячися от на масштаби нашої держави. 28 серпня ми прориваємося в Москву, ну а вже 29 серпня Москва пала перед польським військом. Натомість червоноармійці хочуть нам прорвати ту логістику, 13 дивізій взяти в котел, але цей марш-кидок був суто таким політичним рішенням.
бо наш генералітет віддав наказ, щоб взяти Москву та Ленінград. Саме за ці два міста йдуть бої польська, веде бої польська армія. Ну і падіння Ленінграда 9 жовтня в 9 годині свідчить про те, що червоній армії вже нема куди відступати. Вони будуть йти за Уралом. Ну, але як далеко вони пойдуть, лише один Бог знає. Поки що ліміт капітуляції у радянської армії доволі таки великий. Ну, а наша армія крокує по їхній землі. Не треба було Сталінові нападати на Польщу. Тим більше, коли в нас є підтримка Сполучених Штатів Америки, Франції, Британії. Тепер ми бачимо, що війна проходить із такими втратами, що 12, почти 13 мільйонів зі сторони західних союзників і більше 13 мільйонів зі сторони самої Червоної армії та їхніх союзників. Радянському Союзу допомагає Республіка Китай із їхнім альянсом, але в листопаді 1951 року знову ж таки ворог попадає в котел. Тут десь 6 дивізій буде знищено. Давненько в нас не було котлів, це за того, що ми по суті крокуємо на оперативних просторах. І немає великої зосередженості війська. Ну а так як ми воюємо в глибині Росії, то таким чином логістика там трошки хромає. У Центральній Європі залишаються іще такі країни, які тримають опір, як Чехословакія, Угорщина. Всі вони майже на межі своєї капітуляції. Наша операція наприкінці 51-го року, вона спрямована на те, щоб вибити повністю чехословацький супротив. Тут, чому я звернув на це увагу? Тому що вони найближче зосереджені до нашої території, хоча ці дивізії, по суті, вже є в котлі. Наша задача зробити так, аби ми не мали загрози вже для нашої національної території. Ми використовуємо тут не дуже досвідчені війська. Частково вони набирають досвіду за рахунок того, що реально попадає в котел величезна кількість армії ворожої. Але, ну, власне, це є непідготовлена армія з нашої сторони, і бої йдуть не дуже швиденько. Тобто для взяття чи створення такого-то котла доводиться витрачати більше часу, більше своїх ресурсів людських. Ну, але, на щастя, у нас їх є достатньо велика кількість. Ми повністю себе забезпечили, убезпечили польську землю. Тепер війна йде суто на їхній землі. Я майже деокупував, не майже деокупував, все деокупував своїй армії. І тут бачимо в Будапешті велика кількість під Будапештом радянських військ, китайських та союзних військ Радянського Союзу попала в котел. Більше 40 дивізій. Народна Республіка попала в Болгарії 22 травня 52 року. І дуже вже швидко буде пасти, паде сама Угорщина. Ми взяли в котел і знищили більше 40 дивізій. Це дуже-дуже багато. Ворог уже ніколи не наверстає ті втрати, і яку би він не проводив мобілізацію, це все буде марна справа. Ми перемагаємо, і це, вочевидь, заслуга лише не лише польської держави, а й цілого світу. 1 червня 52 року ведуться бої за Будапешт. Тут зосереджено около 20 дивізій. Ми їх методично знищимо. Ворог оказує жорстокий супротив. Але так як немає можливості логістиці і наша явна перевага у досвідчених військах, досвідчених дивізіях, говорить про те, що є ще деякі дивізії, ці 6 дивізій, вони роблять жорстокий такий супротив, але вони довго не протягнуться і з новими силами, перегрупувавшись, наша армія атакує Будапешт, де 7 червня 1952 року падіння Будапешта о 16 годині за київським часом стало можливим. Таким чином, у ході Третьої світової війни більше 21 мільйона втрати із радянської армії та їхніх союзників, з нашої сторони більше 16 мільйонів. Ці дві війни, вони були дуже великі. От натомість 10 червня 52 року ми створюємо Польсько-Литовську унію, співдружність. Таким чином, як я вже й казав, національні інтереси Польщі передусім слугують національним інтересам саме цієї країни. Я не буду звільнювати держави, ми будемо старатися відродити велику Річ Посполиту. Бої у жовтні 52 року на Стамбульській землі – це остання з успішних кампаній Польської Республіки. Тут я намагався допомогти союзниками, щоб повністю доокупувати турецьку державу, ну а також дознищити вже ці дивізії ворога. Тут зосереджені достатньо елітні війська їхніх, тобто радянських військ і союзників. Не все вдається це зробити. Наприклад, у Олександрополосові тут є оборонні укріплення, яких пробити не так-то легко. Ну, а у Ямболі теж ворог тримається доволі таки ефективно.
Є природні загородження, такі як річки і тому подібне, але врешті-решт 6 листопада 1952 року мир настав у Європі остаточно. Таким чином, друзі, ми створили Польсько-Литовську унію. Це держава, яка стала найбільш потужною в Європі. Ми маємо контроль над усією Україною, ми маємо контроль над усією Білорусією, ми маємо контроль над всією Прибалтикою, частиною німецької держави, західною, східною Німеччиною, ну і є декілька провінцій самого російського республіканства, тобто російської держави, яку очолює тепер Киренейський. Росія та Німеччина втратили повністю свою спроможність як дві наддержави, і таким чином новою наддержавою стали Сполучені Штати Америки та Польсько-Литовська Співдружність. Чому саме ці дві країни? Пояснюю. Тому що на даний момент на європейському континенті найбільш боєздатна та сильна армія – це армія Польщі, ну а найбільш файна промисловість, економіка та військова промисловість – це, безперечно, Сполучені Штати Америки. У нас немає файної авіації, у нас немає файної логістики флоту, але ми перемогли та вистояли проти двох наддержав, і саме польський народ заслуговує ці території. Ми контролюємо Україну, там є обширна автономія, безумовно, також в Білорусі, в Прибалтиці, і на німецьких територіях. Ми є демократичною країною, ну, але з диктаторським таким режимом. Тим не менше, ми є переможцями Другої світової війни в повному об'ємі, тобто до капітуляції Німеччини та до капітуляції Радянського Союзу. Тепер у нас є декілька фокусів, які ми будемо виконувати за рахунок промислового підняття. Там і п'ятилітка і тому подібне. Тож я думаю, що в Польщі до 1970 року є можливість стати ядерною країною, відновити, от дивіться, Брюссельський договір говорить про те, що наша держава буде підтримати інших країн, які будуть виступати в разі там загострення відносин із Німеччиною та з Республікою Росія новою. Якщо от вони будуть знову повставати, то Польська Республіка буде допомагати союзним військам у разі нової агресії, тобто підняття націоналізму чи червоної такої чуми. І так, дорогі друзі, я дякую всім вам за увагу, був радий показати вам цю альтернативну історію, я сподіваюся, що вона вам сподобалася. Граючи за Польську Республіку, я отримав масу корисних емоцій, бо от альтернативна історія була справді непередбачувана. Чи сподівався я на такий результат? Скажу ні. Я сподівався, що ми виживемо і хоча б відновимо свою територіальну площу. Але те, що зробили ми, і те, що як побігла Червона армія з польської землі, а також з їхньої землі, мене навіть самого здивувало. Тож капітуляція Радянського Союзу, я не очікував, що так станеться, ну але мені дуже стало приємно, що в дійсності нам вдалося побудувати та виграти Другу світову війну в якості наддержави. У якості саме наддержави, бо на європейському континенті ні британська, ні французька армія, ні Російської Республіки не є сильнішою за польська. Може зрівнятися по ресурсах лише американці, то безумовно, бо у них більше авіації, більше флоту, ну і більша промисловість. До того ж, їхня територія дуже далеко, вони можуть бомбардувати нас, але ми не можемо бомбардувати їх. Натомість наша альтернативна історія підходить до кінця, друзі. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал, ділитися враженнями своїми друзями, а також пропонувати нові альтернативні історії виживання і тому подібне, граючи за різні країни. До побачення всім, бережіть себе, хай вам щастить і ще побачимо.